Я этот вопрос отрабатываю дальше, и в случае, если НКРЕ не придет в чувство и не приведет уровень тарифов в тот уровень, который в состоянии оплачивать наши граждане, городская власть будет и дальше этот вопрос пытаться каким-то образом решать, в том числе за счет муниципального бюджета. Понимаю, демонструю результати обіцяної плідної праці. В її рахунку за жовтень, де зазначено 12,58 доби опалення, що це значить жінці сказати важко, чотиризначна цифра – майже 1300 гривень. Добре, якби в хаті було тепло, каже Майя, але ж гріються насправді допоміжними засобами – обігрівачами. Навіть рибка Микола має такий власний. Виставлений на 34 градуси, а вода все одно 25. І плаває Микола ближче до тепла. Навіть в сильні морози вони люблять на ніч виключити отоплення. А утром быстренько его включить. То есть, ну, когда ты просыпаешься, батареи ты трогаешь, они теплые. А ночью несколько раз я проверяла, ну, специально, они холодные. Звонишь в котельную, ну, они там оправдываются, у нас нету кочегара, вот поэтому нету каждую смену топить. Они не меряют температуру батареи, они меряют температуру в квартире. Естественно, квартиру никто не будет охлаждать до той температуры, чтобы они пришли померяли. У цій квартирі 80 квадратів. За електропостачання, зважаючи на обігрівачі в кожній кімнаті, Майя віддала 300 гривень. Каже, опалювати електрострумом дешевше. Та обрізати батареї тільки в себе не дозволяють. На вартість опалення дуже впливає наявність у будинку лічильника. У цій котельні він є. Тож і рахунки адекватні. Цифри тризначні – 150, 200, максимум 300 гривень. Олена – одна з мешканок щасливого будинку. В її рахунку за 13 діб жовтня – 150 гривень. Це немного, я вважаю. Ну, чим добре, що у нас счетчик на під'їзд. І хтось, видимо, контролює цей процес, тому що от зараз потеплело, батареї менш теплі, але в квартирі тепло. Було холодно, батареї стали гарячі. Інші сусіди теж вихваляються скромними платіжками. А ще цьогоріч разом з квитанцією надходить корисна інформація. Поради оформляти субсидію, загальні тарифи та пропозиції платити частково – половину влітку. Та чи допоможе це тим, в кого лічильника нема, коли рахунок прийде за повний місяць, питання відкрите. Але в Тиневарова Олександр Височин, новини 9 каналу.